Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Догралися. Через різке збільшення кількості нових випадків захворювання на COVID-19 уряд подовжив карантин в Україні до 31 липня. Житло для переселенців. Ключі від власних помешкань у Чумаківській громаді на Дніпропетровщині отримали 13 родин. В Україні поновили призов на строкову службу. Із Дніпропетровщини до лав української армії планують призвати майже 1500 новобранців. 17 червня – другий етап пробного ЗНО. Цьогоріч воно проходить онлайн. Як буде проходити основна сесія незалежного зовнішнього оцінювання, поки що під питанням. Про це та інше більш детально. Сидітимемо на карантині до 31 липня. Через різке підвищення кількості хворих на COVID-19 уряд продовжив карантин ще на півтора місяця. За останній тиждень на коронавірус захворіли майже 5 тисяч українців. Це антирекорд, наголосив на засіданні уряду прем'єр Денис Шмигаль. Стільки випадків протягом 7 днів ще не реєстрували за весь час пандемії. Послаблення карантину українці переплутали з його скасуванням. Тому уряд подовжив обмеження до 31 липня та розглянув запропонований МОЗ оновлений підхід до адаптивного карантину. Він передбачає можливість його посилення в окремих регіонах. Зокрема, можна скасовувати спортивні, культурні, релігійні та інші заходи. Розуміємо, що люди втомились від карантину в будь-якій формі, проте наразі немає більш ефективного способу протистояти цій хворобі і поширенню цього вірусу. Тому закликаю українців не розслаблятись і не відриватись від нашої реальності. Масочний режим, дезінфекція, соціальна дистанція – це, власне, ті заходи і засоби, які допоможуть кожному з вас, вашим близьким, всім нам вберігтися від цієї хвороби, хоча б до того часу, поки не будуть винайдені ефективні ліки і ефективні протоколи лікування для того, щоб ми не мали відповідних смертельних загроз від цієї хвороби. Через погіршення епідситуації змінили формат пробного ЗНО. Воно мало пройти на базі навчальних закладів, натомість проходить онлайн. Сьогодні другий етап тестування. Школярі могли перевірити свої знання з математики, історії України, іноземних мов та інших предметів на вибір. В перший день тестів 15 червня через перевантаженість сайтів Українського та регіонального центрів оцінювання якості освіти виникли технічні проблеми. Однак деякі випускники стикнулися з ними сьогодні. Подробиці знає наша Юлія Демченко. Сьогодні Назар складає пробне ЗНО з математики. Із завданнями, каже, впорався без проблем. Предмет йому подобається і у виші хоче вивчати саме прикладну математику. Значно складніше, каже, були тести з української мови. Отже, доведеться додатково надолужити деякі теми. Мені здається, що саме складне – це наголоси та деякі завдання з визначенням типів речення. А от технічні проблеми, за словами хлопця, виникали і в перший день тестування, 15 червня, і сьогодні, коли перевіряв знання з математики. Були технічні складнощі щодо того, щоб відправити свої результати. Десь з першої години до другої, але я зайшов з телефону та з телефону все працювало. У регіональному центрі оцінювання якості освіти, розповідають, до онлайн-тестування готувалися екстрено. Його у новий формат перенесло МОЗ через погіршення епідситуації в Україні. Аби не переносити основну сесію ЗНО, по-новому вирішили провести пробну. Якщо пробне не прийшло 15-го і 17-го, тому, незважаючи на епідеміологічну ситуацію, була б вона сприятлива чи вона була б несприятлива, під загрозою стало 25 червня. І задля того, щоб мати можливість не тримати в напруженні всіх і мати можливість хоча б дати шанс старту 25 червня. Це перший такий досвід проведення пробного ЗНО онлайн. Не приховують, він виявився не дуже успішним. Проблеми із сайтом, кажуть, виникали 15 червня протягом дня у різних регіонах країни. На Дніпропетровщині електронний ресурс дав збій об 11 годині. Утім, переконують, протягом 30 хвилин проблему владнали.
Якщо порівнювати проблемну ситуацію 2018 року з іноземною мовою і цьогоріч, можна вважати, що проблеми цьогоріч не було. Пробне ЗНО для учнів не безкоштовне, максимум 150 гривень. В залежності від регіону. Урядовці визнали, цьогоріч організувати процес добре не змогли. Тому гроші вирішили повернути. Тепер розробляють механізм, як це зробити. А тим часом навчальні заклади готуються до основної сесії ЗНО. УНВК номер 57 у Дніпрі. Його проводять регулярно. Керівниця закладу запевняє, вже запаслися антисептиками, засобами індивідуального захисту та безконтактними термометрами для вимірювання температури. Ми приймаємо 16 аудиторій дітей по 15 учасників. Це школи нашого району, це школи міста і школи області. Ну, в цьому році будуть створені умови для того, щоб діти лівого берега приходили на пункти тестування лівого берега. Зараз усі чекають вердикту санітарного лікаря країни. 19 та 20 червня він проаналізує епідемічну ситуацію та прийме рішення, чи бути основні сесії ЗНО 25 червня. 19-20 санітарний лікар надав обіцянку оголосити дату проведення. Назар серед багатьох, хто чекатиме вердикту санітарного лікаря країни та штудіюватиме підручники, аби вдосконалити знання та здати ЗНО без проблем. У регіоні 10 тисяч школярів вже здали пробний тест з української мови та літератури. Пройти його, кажуть, ще можна до 18 години 19 червня. Загалом зареєструвалися на пробне ЗНО понад 17 тисяч випускників області. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». 25 балів за боротьбу з коронавірусом. Дніпропетровщина у п'ятірці областей, які найкраще борються з COVID-19. У рейтингу, який склав уряд, наш регіон на четвертому місці. Області оцінювали за п'ятибальною шкалою за сімома показниками. Зокрема, дивилися на організацію і проведення дезінфекційних заходів, забезпечення ПЛР-тестування населення та яка ситуація з виплатою зарплат медикам, які працюють з коронавірусними хворими. З максимальних 35 балів Дніпропетровщина назбирала 25. Найгірше, на думку урядовців, долають коронавірусну загрозу на Львівщині. Регіон отримав лише 13 балів. Кроком руш! В Україні поновили призов на строкову службу в армії. Традиційно щороку він проходив у квітні-травні. Однак цьогоріч через пандемію коронавірусу його перенесли на червень-липень. Із Дніпропетровщини до лав української армії планують призвати майже 1500 новобранців. 200 з них вже вирушили до навчальних центрів. Крім традиційної військово-медичної комісії, хлопці проходять ПЛР-дослідження на COVID-19, а в день відправки на службу – і експрес-тестування. Про нові умови набору до армії – далі у сюжеті. Сьогодні ви будете призначені в військові команди і відправлені в навчальні центри Збройних сил України. 19-річний Андрій з Новомосковська не приховує задоволення. Розповідає, нарешті дочекався призову. Службу в армії вважає школою мужності, гартування волі та характеру. Тому хоче якомога скоріше вдягти військову форму. К сожалению, я не знаю, чому така ситуація происходит, що много парней сейчас бояться, не хотят идти. Хотя я всегда считал, что носить форму – это престижно, это хорошо, мне нравится носить форму. Так само, когда я вижу полицейскую форму или военную форму. Это сразу у меня вызывает уважение к человеку. Человек не боится. 19-річний Денис також вирішив поповнити лави армійців. Хлопець каже, полюбляє військову техніку, мріє стати танкістом і пишається батьком та дідусем, які свого часу не косили від армії. Мені, в принципі, сама армія подобається. Форма, ну, все як положено. Так сказати, мені папа служив, дідусь служив, мені дідусь лейтенант. Закончив службу отлично, так що хочеться повторити, так сказати, дідушкіні успіхи. В Україні поновили призов на строкову службу. Її перенесли з весни на літо через коронавірус. До навчальних центрів вирушили вже 200 новобранців Дніпропетровщини. Пандемія змінила процедуру призову. Тепер, перш ніж прибути до обласного територіального центру комплектування, призовники проходять ПЛР-дослідження на COVID-19, а в день відправки на службу – експрес-тести. Якщо в них виявлені якісь симптоми, звичайно, їх швидко госпіталізують. Якщо все нормально з здоров'ям, вони приїздять сюди і формуються в команди. Тут ми
всі заходи проводимо по забезпеченню дистанції, по масочний режим. У літню кампанію із Дніпропетровщини планують призвати понад 1500 юнаків. У район проведення операції об'єднаних сил їх не залучатимуть. Після півторарічної служби хлопці можуть укласти контракт. З 2020 року до лав Збройних сил України можна йти з 18 років добровільно, а з 20 – обов'язково. Ангеліна Овсієнко, В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, OpenNews, телеканал «Відкритий». Вакцинація, підтримка для імунної системи та запорука міцного здоров'я. Щоб не хворіти, лише здорового способу життя замало, кажуть медики. За період карантину кількість щеплень впала у рази. Люди відкладають похід до лікаря. Натомість фахівці радять не ризикувати, зробити вакцинацію і не наражати на небезпеку себе та інших. За рідкісними виключеннями ця процедура рекомендована усім, говорять лікарі. Коли понад 90% населення мають щеплення, утворений вакциною імунітет зупиняє розвиток недуг, полегшує їх перебіг та запобігає поширенню інфекції. Зараз так, все ж таки пандемія. Щоб вберегтися від цього, потрібно щеплюватись у запланований час. Зараз чудові засоби телекомунікації. Людина може подзвонити своєму сімейному лікарю. Людина може запитати, коли мені краще підійти, щоб у вас не було там інфекційних хворих. Записатися за електронною чергою. Житло для переселенців. У селі Чумаки на Дніпропетровщині 13 родин переселенців отримали власні помешкання. Для цього у громаді реконструювали колишній гуртожиток професійно-технічного училища. На першому поверсі облаштували квартири, а на другому – окремі кімнати. Із новоселами поспілкувалася і знімальна група «Відкритого». Зайди, посмотри комнату. Смотри. Тебе нравится? Большая комната, как вы есть. Так светло, вид какой красивый из окна. Галина Мельник разом зі своїм сином В'ячеславом уважно роздивляються нову квартиру і не можуть стримати радості. Сплеск емоцій і віриться, і не віриться, наконец-то, за скільки років какой-то свой угол буде. С коммуникациями, с мебелью, со всем. Все необходимое для жилья есть. Мы даже не ожидали, что мы, в принципе, можно зайти и жить в первый день. Есть кровати, есть постельное белье, есть полотенца, есть шкафы, есть письменный стол. Хорошо, что у нас есть свое место жительства, и не надо думать вообще о том, где надо жить. Галина Мельник 5 років тому з родиною переїхала з Алчевська на Луганщині до селища Чумаки. Розповідає, спочатку зупинилася у рідної сестри, потім знімала квартиру. Однак оренда сильно била по кишені, тому вона звернулася по допомогу до селищної ради. Остановились ми на черзі, писали заявлення, і от довгожданна наша. Со временем что-то будем обживаться, что-то докупать, потому что, ну, надо интернет провести, студент у меня, программист. Переселенка Юлія Артемова переїхала з Луганщини у 2014 році. Каже, довго понавірялися з родиною по орендованих квартирах. Сьогодні нарешті отримали ключі від власного житла. Радіють усі, а особливо троє її синів, яким дуже сподобався дитячий майданчик поряд. Как только вот мы сюда приехали сегодня утром, дети сразу начали оценивать свое игровое место, где они будут играться. Как видите, среднему уже понравилась качель, где он катается. Мы уже опробовали тут все. То есть детям тут есть просто для игры место, есть развивающее все, чтобы спортом заниматься. Мы очень всем довольны. Під житло для переселенців реконструювали гуртожиток професійно-технічного училища. Він понад 20 років знаходився у занедбаному стані. Капітальний ремонт зробили завдяки коштам, які отримали після перемоги у всеукраїнському конкурсі, кажуть у Чумаківській громаді. На 16-му році ми подали проєкт свій на конкурс Українського фонду соціальних інвестицій і ми отримали перемогу. Цим самим ми забезпечили житло для людей, які сьогодні найбільше в цьому мають потребу. У двоповерховому будинку утеплили фасад, зробили нову покрівлю, системи водопостачання і водовідведення. На першому поверсі облаштували квартири, а на другому – окремі кімнати. Є вода холодна, є вода гаряча. Все хорошо, шкафчики, все необхідне, в принципі, є. Плита стоїть. В кожній квартирі санвузел із бойлером, сучасна кухня, шафа і навіть ліжка з постільною білизною. З меблями для помешкань та благоустроєм території допоміг обласний бюджет. Виділили понад 500 000 гривень. Тут
13 кімнат в гуртожитку, 10 повноцінних, таких невеличких, але повноцінних квартир, де, я сподіваюся, знайдуть затишок достатня кількість переселенців. Ми кажемо, що це тимчасове житло, але ми розуміємо, що це дуже якісно відремонтована стаціонарна будівля, де люди зможуть жити стільки, скільки буде така потреба. На Дніпропетровщині діє програма реконструкції будівель для переселенців та атовців. Цьогоріч обласна влада планує виділити кошти на облаштування квартир для родин атовців у Кривому Розі. В'ячеслав Куліш, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Тиждень без газу. Село Єлизаветівка Петриківського району залишилось без блакитного палива. Мешканці обурені, газовики ж кажуть, газ відключили для проведення профілактичних робіт. Процес затягнувся через те, що частина населення відмовляється надати доступ до абонентських кранів. А без цього подавати газ у систему небезпечно. У ситуації розбиралася наша Марія Бондар. Пані Світлана каже, уже тиждень їхнє село Єлизаветівка без газу. Відключив його Дніпропетровськгаз, щоб провести ремонтні роботи. Аби готувати їжу для родини, жінка купила газовий балон. Для поновлення газопостачання їй треба підписати договір на технічне обслуговування мереж. Послуга, звісно, платна. Лично я ще не составляла договір, але десь буде около 1000, може бути. А може й більше у людей. А за що платить? Платить раз у год за те, що будуть вони обслуговувати. Олена живе по сусідству з пані Світланою. Вона має договір на технічне обслуговування газорозподільчих мереж. Втім, все одно сидить без блакитного палива. Бо щоб відновити газопостачання, газовики мають перевірити систему. А для цього треба повністю перекрити газ в кожному будинку. Завжди ми самі відключали, перекривали. Оплачивали, если вдруг что-то ломалось, своими средствами вызывали со своих телефонов, приїжджали, обслуживали. Сейчас заставляют заключать договора. Попередження мешканці отримали завчасно. Газ мали відключити 10 червня, а відновити 12-го, кажуть у сільській раді. Проте вважають, газовики як монополісти скористались ситуацією. Компанія з'єднала дві події. Ремонтні роботи і укладання договорів. Тобто фактично це виглядає як шантаж. Донедавна обслуговування мереж було закладено в тариф за газ. Проте з 2019-го його виділили в окремий платіж. Тепер споживачі нарізно сплачують за газ, його доставку та обслуговування мереж. Газопостачальна організація та споживачі, жителі села Єлизаветівка, перебувають у господарських відносинах і між ними діє договір на постачання газу. Звертаю увагу на те, що з однієї, з другої сторони, діючим законодавством визначені ряд повноважень, які передбачають беззаперечний доступ до газового обладнання для того, щоб врегулювати взагалі і завершити процедуру цих ремонтних робіт. Газопостачальники наголошують, блакитне паливо перекрили планово, щоб замінити обладнання. Це необхідно для безпеки споживачів. Доступ до оснащення потрібен у кожному будинку, аби перекрити абонентський кран, запломбувати його, продути нову газову систему, а потім безпечно відновити постачання газу. Вони переживають, що ми їм пломбуємо, відключаємо газ в помешкання і вимагаємо додержання законності, та як це прописано в законі України і правилах систем газопостачання, в законі про ЖКХ щодо обслуговування системи газопостачання, та як власник відповідає за безпечне користування та обслуговування системи газопостачання. І вони переживають, що ми їм не відновимо природний газ. От, і цим нам блокують проведення своїх робіт. Поки сторони не порозуміються, понад 1000 приватних будинків Єлизаветівки залишаються без блакитного палива. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Набережна Перемоги відремонтована на 40%. Капітальну реконструкцію ділянки загальною довжиною в майже 4 кілометри планують завершити до Дня міста. За проєктом там зроблять алеї, тротуари, велодоріжки, зупинки громадського транспорту, змонтують сучасне зовнішнє освітлення, облаштують парковки, зони відпочинку з лавочками та встановлять вбиральні й урни. А ще висадять дерева та укладуть газони із автоматичною системою поливу.
Проєктанти кажуть, все роблять з урахуванням принципу безбар'єрності. Доступ до зупинок транспорту та парку місць буде зручним. Зараз робота здійснюється по бетонуванню основання для укладки плітки бетонної і гранітної. Установка гранітних бордюр, установка бетонних бордюр, озеленення, установка поливочної системи. Також будуть асфальтовані велодорожки і пішохідні дорожки. По озелененню планується висадка 610 деревьев, із них вже 25% висаджено. Тут будуть кльони, платани і сакура. На Старокозацькій відновили рух, а на Мечникова завершують роботи. Дві вулиці у середмісті Дніпра були перекриті з кінця травня. На них міняли трубопровід, аби взимку тепло у квартири містян подавалося безперебійно. У міськраді кажуть, теплопровід оновили вперше за кілька десятків років. На вулиці Старокозацькій замінили майже 400 метрів труби, на Мечникова – 750. Ремонт обійшовся міському бюджету в майже 5 мільйонів гривень. Старокозацькою автівки вже рухаються вільно, роботи там вже фінішували. На Мечникова зараз працює техніка, дорожники укладають асфальт. Спочатку планували просто заасфальтувати ділянки, де були розриття. Але потім вирішили, що краще все ж таки замінити повністю дорожнє покриття для того, щоб не було додаткових незручностей для жителів нашого міста. Тому саме по вулиці Мечникова у нас було продовжено строк. Планували закінчити роботи до 10-го числа, але сьогодні плануємо вже завершити асфальтування і вже завтра, скоріше за все, машини зможуть поїхати по цій дорозі. Погода показує свої примхи. Негода, яка розходилася на Дніпропетровщині проти 17 червня, розривала лінії електромереж та ламала гілки дерев. У Кам'янському дерева рухнули прямісінько на перехожих. Зокрема, двох жінок у важкому стані доправили до обласної лікарні імені Мечникова. У 32-річної Катерини – перелом ключиці та обох лопаток. У 55-річної Ірини – чисельні переломи та черепно-мозкова травма. Жінка в реанімації. Лікарі борються за її життя. Состояние крайне тяжелое, она находится в реанимации политравмы, и наши врачи Мечникова делают все возможное во имя спасения ее жизни. К сожалению, пока она не может восстановить все события своей жизни, особенно последние моменты происшедшего, мы надеемся на ее выздоровление. На Дніпропетровщині ремонт найпроблемнішої ділянки Нікопольської траси на фініші. Зараз на кільцевій роз'язці шляхів на Нікополь і Марганець укладають верхній шар асфальту. Коли підрядники завершать роботи, загалом будуть оновлені 24 кілометри шосе. Перебіг ремонту бачила і наша знімальна група. Нікопольську трасу Р-73 почали ремонтувати у 2019-му. Оновили 4 кілометри шляху. У 2020-му взялися за ділянку в понад 20 кілометрів. Капремонт добігає кінця. На дорозі вже уклали вирівнююче покриття, а узбіччя облаштували водоскидними лотками. Наразі переважна більшість техніки зосереджена на кільцевій розв'язці перетині доріг на Нікополь і Марганець. Там укладають верхній шар дорожнього одягу. На данный момент происходит на 66-м километре дороги Р-73, где выполняются работы по укладке верхнего слоя асфальтобетона. Теперь был укладка уже нижний слой, сейчас идет верхний. В общем, закмикаємо кольцо. Поки тривають ремонтні роботи, автівки рухаються в реверсному режимі. Незабаром на магістраль нанесуть розмітку, встановлять дорожні знаки. За планом відремонтувати ще одну проблемну ділянку протяжністю 18 кілометрів. Вона від межі Нікопольського району у напрямку Тумаківки до села Чумаки. Проєктно-кошторисна документація вже готова, зазначив очільник області. Для мене ця ділянка від з'їзду з траси на Запоріжжя до сюди, до Нікополя, на дві частини розділилася. Перша – це з таким сумним настроєм, друга – з гарним настроєм. Це автоматично залежить від якості дороги. Довжина Нікопольської траси – понад півсотні кілометрів. Ремонт дороги вперше за 40 років. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Оздоровча кампанія в Україні під питанням. Дитячі табори поки зачинені на карантин. Здравниця дорожник у Царичанському районі – не виключення. Та поки дітям у заклад ЗАС, на нього зазіхають дорослі.
Табір, який у власності Дніпропетровського облавтодору, орендує приватна компанія. За договором вона півроку покращувала умови в дитячій здравниці. Та несподівано облавтодор вирішив угоду розірвати й перепрофілювати табір на тимчасовий гуртожиток для дорожників. У ситуації розбиралися журналісти «Відкритого». Дитячий оздоровчий табір «Дорожник», який розташований у Царчанському районі, заснований понад 40 років тому. Сосновий бір, чисте повітря та річка Оріль. У таких умовах щосезону відпочивали 400 дітей регіону. Юлія Буця очолює дитячу здравницю 8 років. Каже, за цей час бачила безліч щасливих облич дітей. Тут у них є прекрасна можливість, хороша природа, приємне времяпрепровождення, цікава програма, річка, ліс. Я думаю, мої лично діти відпочивають тут на протязі 7 років. Вони чекають і кожен день спрашують, коли лагер? Лагер – це ціла життя. Табір, який сьогодні знаходиться на балансі облавтодору, за останні два десятиліття прийшов занепад і потребував ремонту. Старі меблі, дерев'яні вікна та напівзруйновані ганки. Вихователі і батьки неодноразово прохали власника покращити умови відпочинку дітлахів. І ви будете розказувати, що я ніякого відношення не маю до того, що ви представляли тут дітям, коли діти приходили, родителі смотрели на ці розбиті шкафи, на ці ободрані двері. Аби привести дорожник до ладу, у 2019 році облавтодор передав табір в оренду приватній компанії з одноіменною назвою. Та взялася за реконструкцію здравниці і вже інвестувала понад мільйон гривень. Ми його взяли в тому году і почали улучшення. Міжкомнатні двері поміняли, поміняли койки для дітей і багато остального, там, включаючи навіть ті ж світильники, які були вже в ужаснішому стані. Договір на оренду табору сторони уклали на півроку. Однак домовилися потім продовжити його на 10 років. Коли піврічний термін сплив, з ним збігли і домовленості. Облавтодор вирішив розірвати угоду. На підприємстві запевняють, про своє рішення повідомили орендаря поштою. У товаристві ж «Дорожник» кажуть, ніяких документів не отримували. Більше того, тепер їх намагаються силу міць виселити з території. Это мошенничество со стороны руководства Днепропетровского облавтодора, так как мы полтора года ведем наши отношения в юридической плоскости. Вот, были достигнуты какие-то договоренности, которых нет на листе. Тепер на роль орендаря претендує дорожня компанія з одеським корінням «Автомагістраль Південь». Наразі вона в Царичанському районі оновлює дорогу і на час ремонту бажає заселити в дитячий табір своїх працівників. Ви взяли в оренду об'єкт. Під яке цільове використання? Для проживання. Проживання кого? Людей. Ну, не общежитие какое-то, да, там. Ну, людей понятно. Каких? Взрослых, дітей, інвалідів, рабочих. Рабочих. Для проживання рабочих? Ну. То есть вот, и это в договоре так прописано? Ну, в договоре позиции не прописано. Поки одні прагнули заселитися в табір, а інших намагалися виселити, нагодилася поліція. Приїхала врегульовувати конфлікт. Нами буде відкрите кримінальне провадження по даному факту, да? Ну, розумієте, да? Провести розслідування. Зі своєї сторони, якби, я гарантую, що воно буде об'єктивне, да? Там всестороннє, і не приймати там ніяку сторону, а поступимо по закону, як воно повинно бути. Нинішні орендарі дитячої здравниці полишати територію табору не збираються. Представники облавтодору наполягають на своєму. Не прийнято, не являється основанням нахождением сейчас здесь. Ви говорите, то есть тем самым подтверждаете сейчас, что вы признаете, что договор попередний був припинений, закінчений, нет. Як завгодно називаєте. Він же не діє. Зараз дитячий табір «Дорожник» опечатаний. Сторони намагаються дійти згоди. Однак не виключають, що будуть шукати правди у суді. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь з відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.